Вітаю вас, друзі! Мене звати Сергій Стерненко, і це дуже важливий випуск. В Одесі у 2018 році на мене тричі нападали на замовлення, ймовірно, громадянина Росії Геннадія Труханова за те, що я його гостро критикував та постійно виходив на протести проти дій міської влади. Усі справи про напади на мене не розслідувані взагалі, і ніхто практично не сидить. Але при цьому генпрокурор Венедіктова спільно із Аваковим зараз намагаються мене ув'язнити, тому що коли на мене напали втретє за 4 місяці біля власного будинку, я поранив обох нападників і один із них помер. Так от у вас може виникнути запитання, а в чому ж така зацікавленість Авакова і чому мене постійно він атакує і атакують його союзники і інші проросійські колаборанти? Насправді відповідь дуже проста. Тому що поліція причетна до організації цих нападів. Перед кожним нападом поліція чіпляла мені на авто GPS-трекери, за допомогою яких вони відслідковували, куди я їжджу, і таким чином поліція допомагала нападникам організувати напад на мене. Але є і більш серйозні докази. Докази, які доводять, що керівництво поліції організовувало спробу мене вбити. Видання «Слідство.Інфо» опублікувало великий матеріал про те, як радник начальника поліції області Руслан Форостяк міг бути причетним до організації другого нападу на мене. Рекомендую вам підписатись також на канал «Слідство.Інфо» в Ютубі, а зараз я вам розповім детально, як це все було. Другий напад на мене вчинили 1 травня 2018 року. Зловмисник Баймукашев Абзал сховав пістолет у буханці хліба та став чекати, коли я вийду зі свого будинку. Вранці я зі своєю дівчиною пішов з власного будинку до свого автомобіля через двір, і коли власне я там проходив, він підійшов до мене зі спини та вистрілив мені у потилицю. Я розвернувся і спробував його схопити. Він почав від мене тікати, я за ним погнався, переслідував його метрів 300, зрештою наздогнав, повалив на землю і зміг затримати. Підбігли ще перехожі, почали мені допомагати, і я увімкнув трансляцію на Фейсбуці, щоб розповісти, що відбулося. Я не знаю, що він хотів, я йшов, я почув постріл, відчув удар в шию ззаду. Розвернувся, він почав тікати. Так, ще як? Я Чуть-чуть приоткрыто, но... Можна води? Да, конечно. Я дуже погано чую, у мене в вухах досі дзвенить. Ну а здесь уже, когда его крутили, он пытался стрелять уже лежа, я забирала своими руками у него пистолет из рук. Ми вийшли з дому, йшли до двору, так, йшли до машини на стоянку, і у дворі підбігло це чмо ззаду і почало стріляти. Жити буду, підараса впіймали, він там лежить. Чорт, який на мене напав, виявився раніше судимим за розбійний напад і вийшов із в'язниці за півроку до того, як напав на мене. А взагалі більшу частину свого життя він провів у в'язниці. Але коли в Одесі системно нападали на тих, хто протистояв Труханову, то представник поліції Руслан Форостяк ось так коментував цю тему. Зверніть увагу, серед затриманих осіб, причетних до всіх цих нападів, це не якісь кілера, це не якісь, скажімо, дилетанти просто. Це не то, що дилетанти, це їхні колеги такі самі активісти. Типовий активіст Баймукашев Абзал Амангалійович. Ну, насправді, оці слова були сказані для того, щоб очорнити тих, на кого нападали. Але за документами від Слідства.Інфо з'ясувалося, що поки я гнався за цим Баймукашевим Абзалом, за своїм недокілером, то за мною у цей момент гнався його спільник. І він, побачивши свідків, різко кинувся та побіг до темно-синього Мерседесу Е320 із державним номером 555-73 ОТ і втік з місця події. Пізніше цей же чоловік на цьому ж авто проїхав знову біля місця злочину та роздивлявся, що там відбувалось. Свідок впізнав цього чоловіка та вказав на нього під час допиту. Скоріш за все, це був чоловік на підстраховці у виконавця, який мав йому допомагати, але після того, як виконавець в мене стріляв, а я не впав і почав його ловити, у нападників явно щось пішло не за сценарієм. Цим спільником виявився Карбенюк Костянтин Вікторович, і він на момент скоєння злочину був охоронцем
провідного консультанта начальника поліції області Головіна Руслана Форостяка. Ось вони разом, до речі, Форостяк та начальник поліції Головін. Неймовірний збіг, правда? Охоронець радника начальника поліції області виявляється співучасником замаху на мене, але це ще не все. Справа в тому, що авто, той самий Мерседес, на якому їздив охоронець Форостяка, належить дружині Форостяка Корнесюк Ірині Леонідівні. Він на неї зареєстрований та є у офіційній декларації самого Форостяка. І за ще одним неймовірним збігом цей самий автомобіль кілька разів паркувався біля управління поліції Одеської області, де на той час і працював Руслан Форостяк. Ви розумієте, який взагалі рівень нахабності та відкритості у тих, хто намагався мене вбити? Вони нічого не боялись, нічого не приховували і навіть не намагались якось заплутати сліди своєї причетності. І все це давно відомо слідству, але ніхто нічого не робить. Хоча ні, роблять, навіть дуже багато роблять. Наприклад, покривають співучасників та намагаються ув'язнити мене за самозахист. По Стерненко підозра буде в будь-якому разі. А один проросійський дружок Авакова та Медведчука взагалі каже, що це в мене мій дружбан стріляв із пневмата. Не имеется в виду вон то вот, что ему там какой-то его дружбан там что-то в голову стрельнул с какого-то пневматического пистолета. Ага, саме так все і відбувалось. Хоча Шарій тут експерт, він як ніхто інший знає, як відбувається стрілянина людям у спину. Цинізм ситуації іще і в тому, що Форостяк та Головін впливали на офіційне слідство, і поліція навіть підтвердила, що поліцейські викрали частину речових доказів із цього провадження, але за це знову нікого не покарано. А Форостяк іще й неодноразово коментував тему нападів на мене. Також було з'ясовано особу, що підвезла на автомобілі до місця скоєння правопорушення підозрюваного. Вона була по гарячим слідам встановлена. Ця особа було визначено по камерам автомобіль і була затримана. Але як з'ясувалося, вона не має відношення до правопорушення, скоріш за все. Вона надала пояснення, і поки слідство схиляється до версії, що це просто таксист, що підвозив правопорушника до місця події. Він говорив про того самого Карбенюка, і на його думку це був просто таксист. Ага, просто таксист, який його ж і охороняв, і який таксував на його ж автомобілі. Але це теж іще не все, тому що Форостяк виходив на телеефіри і брехав прямо в очі, казав, що ця справа вже розслідувана. В травневий інцидент справа, в принципі, я не знаю, які можуть бути дорікання до правоохоронців, якщо затримано виконавця цього замовного злочину, і встановлена особа і заочно йому винесена підозра посередника, який замовив цей злочин, і також встановлена особа, заказчик цього правопорушення. І, в принципі, справа розкрита. І це брехня, тому що крім виконавця, якого я ж і упіймав, більше нікому не повідомлено про підозру. І ніяких посередників теж ніхто не шукав, і їм не повідомляли про підозру, і замовнику тим паче. Хоча я, знаєте, не сумніваюсь, що от саме Форостяк знає, хто замовник цього нападу. Я не знаю навіть, чи повідомили Стерненко, чи це справа розкрита, щоб він розумів, що замовник, наприклад, ізольований і вже не має змоги погрожувати йому, щоб він себе навіть вільніше почував. Якщо справа розкрита і встановлені замовники і затримані злочинці, то зрозуміло, що логічно, що конкретно по цій справі йому вже не загрожує. От знаєте, кого він мені нагадує? Антона Геращенка, просто от на нижчому рівні. Той теж постійно брехав і покривав, відмазував злочинців у погонах. А далі він каже, чому мені не надавали охорону. Яким чином, як йому забезпечити охорону? Це ж він має тоді, це ж він обмежить повністю свою свободу і не зможе, він змушений буде повідомляти правоохоронні органи розпорядок дня, як він пересувається. Я не думаю, що це б йому сподобалось і це є чиста маніпуляція. Форостяк так переживав за мою свободу, що вважав, що буде краще, якщо мене вб'ють. У нас закон же ж не передбачує будь-кому бажаючому надавати охорону. А тепер про те, чому по третьому нападу, який пов'язаний із цим нападом, моєму нападнику надали охорону. Охорону чому надали одному з фігурантів, як говорить Стерненко, хто нападав на нього? Тому що він є ключовий свідок.
і його покази дуже важливі для слідства. Якщо не ведуться зараз слідчі дії, то вони, я сподіваюся, колись будуть ці слідчі дії, він буде давати покази, можливо, предстане перед судом. І тому його життя та здоров'я важливе для правоохоронних органів. А потім цей нападник Олександр Ісайкул взагалі втік з України. І його ніхто не шукає. А навіщо? По Стерненко підозра буде в будь-якому разі. Як я вже казав, усі напади на мене пов'язані між собою. І про це говорили іще два генпрокурора. Більше того, вони пов'язані іще із нападами на інших активістів в Одесі. Але у Форостяка трошки інша думка. Але я ще хочу наголосити, що не треба все це зв'язувати в одну картину. Це окремі епізоди, які не мають нічого спільного. У офіційному правоохоронці немає підстав обґрунтованих пов'язувати всі ці інциденти за участю цього активіста. Та й взагалі, коли в Одесі на мене, на Світлану Підпалу, на Аліну Радченко, на Михайла Кузаконя, на Григорія Козьму, на Віталія Устименка, на Олега Михайлика та на інших нападали, били, різали, стріляли і іншими способами намагались вбити, то, виявляється, ми просто так піарились. Вони просто на цьому піаряться. З'являється сегмент, який починає критикувати когось за дії, які відбуваються. З'являється сегмент псевдоекспертного середовища, який обговорює цю ситуацію. З'являється ще багато площадок та платформ і з'являється штучно відчуття того, що це носить системний характер, що ми підійшли до якоїсь межі, за якою прірви, треба щось робити. Це досить незвичне явище, це прояви так само гібридної інформаційних технологій. І... Так, це все вороги брешуть підступно про поліцію, яка насправді ні в чому не винна і в жодному випадку не причетна до організації цих нападів. У нас є випадки навіть в Одесі по резонансам, коли такий галас привів до того, що підозрювані покинули межі нашої країни, і зараз ми не можемо до них, ми можемо тільки заочно їм оголосити підозри чи заочно працювати. І взагалі, якщо вас вбивають, то мовчіть і не підіймайте галас, бо ви будете заважати поліції вас вбивати. Отака от історія, друзі. А тим часом усі фігуранти на волі. Ймовірний організатор нападу Форостяк уже працевлаштувався у комунальне підприємство ймовірного замовника цього нападу Геннадія Труханова. І, в принципі, вони обидва нормально себе почувають. А вам мусорська обслуга розповідає, що взагалі ніяких нападів не було. Каких нахрен нападениях? На каких активистов? І навпаки, це жертви нападали самі на своїх нападників. Никакой защиты не было. Поділіться цим відео, це дуже і дуже важливо. Єдина наша зброя – це розголос. І якщо офіційне слідство нічого не робить, то я хочу, щоб люди знали, як в Україні намагаються вбити, іноді навіть вбивають та репресують тих, хто не мовчить, тих, хто бореться проти корупції і проти мусорського свавілля. І запам'ятайте, друзі, що у того, хто покриває вбивць, є конкретне ім'я. Його звати Арсен Аваков. І саме для того, щоб захистити своїх мусорів, він зараз мене і атакує. Я отдельно хочу поблагодарить міністра господина Авакова. Дуже дякую, пане президенте, що ваші люди зараз продовжують терор проти громадських активістів.